Нехай ціла родина, батько, мати і діти, спільно щодня відмовляють молитви. Якщо можливо, то ранком і увечір, перед і після обіду, а коли це затяжко, то бодай увечір. Спільна молитва має більшу силу, ніж молитва кожного зокрема. А спільна молитва родини має ще й через те велике значення і особливішим способом приносить ласку Божу, що вона є спільним актом віри, спільним визнанням науки Ісуса Христа.